Сьогодні ми знову розглянемо порівняння швидкості витікання води з резервуарів. Це частина третя. Протягом однієї хвилини з резервуару A та резервуару B витікатиме вода. Спочатку подивимось на перший – резервуар A, а потім на другий – резервуар B. Тепер протягом однієї хвилини вода з резервуарів буде витікати одночасно. Отже, який з резервуарів стане порожнім швидше? Поставте паузу та спробуйте самостійно дати відповідь. А коли завершите, то знову вімкніть звук і перевірте себе. Давайте перевіримо, яка відповідь правильна. Тож, ми відкрили обидва резервуари одночасно. Однак, швидкість витікання води відрізняється. Подивіться уважно на малюнок. Тому бачимо, що резервуар A став порожнім швидше. Отже, правильна відповідь – резервуар A. А ось і пояснення задачі. У резервуарі A води набрано на 7,5 позначок, а в резервуарі B – на 3 позначки. Якщо подивитися, з якою швидкістю витікатиме вода з резервуарів, то бачимо, що відбувається через 1 хвилину, 2, через 3 хвилини, 4, через 5 хвилин і через 6 хвилин. Тобто з резервуару A за 1 хвилину витікає вода на 1,5 позначки, а з резервуару B на 0,5 позначки. Тому резервуар A стає порожнім через 5 хвилин. Резервуар B пізніше. Він стає порожнім через 6 хвилин. Тепер потренуємося. Уважно подивіться, як витікає вода з резервуарів за 1 хвилину. Спочатку з резервуару A, потім з резервуару B. Тепер вода з резервуарів витікатиме одночасно. Уважно подивіться і спробуйте дати відповідь. Поставте паузу, а коли дасте відповідь, то знову вімкніть звук і перевірте себе, який з резервуарів став порожнім швидше. Що ж, звіримо відповіді. Якщо подивитися, скільки води набрано у резервуарах, то бачимо, що відбуватиметься через 1 хвилину, 2 хвилини, 3, через 4 хвилини і через 5 хвилин. Тож, у резервуарі A води набрано на 6 позначок, а в резервуарі B на 2,5 позначки. Тобто резервуар A став порожнім швидше. І на завершення повторимо пройдений матеріал. Спочатку слід уважно подивитися на шкалу і зображені позначки. Потім дивимося, скільки води і на яку кількість позначок витікає за 1 хвилину. Тож, якщо подивитися на шкалу у даному випадку, то бачимо, що відбувається через 1 хвилину, 2, через 3 хвилини, 4, через 5 хвилин. Тож, дивлячись на цю швидкість витікання води, можна сказати, що з резервуару A за 1 хвилину витікає води на 1,5 позначки, а з резервуару B на 0,5 позначки. Тож, резервуар A стає порожнім швидше. На цьому заняття на сьогодні завершено.